Як давно ми з вами не бачились, правда? Коротше, я зараз у Варшаві, в готелі побіля аеропорту. І завтра вранці, о 7 ранку, в мене літак у Лондон. Всім привіт з аеропорту. Так, яка ситуація? Зараз 6:30 ранку. І мені так обідно. Я прокинулась о 3:50 ранку. Приїхала в аеропорт о 4:30. У мене готель поруч з аеропортом. Потім десь годину я стояла, поки можна буде зареєструватися. Точніше, я зареєструвалася онлайн, але мені потрібно було віддати багаж. Простояла я годину. Потім був security control. Мене єдину змусили зняти взуття. Нікого не змушували знімати взуття, тільки мене. Прийшла паспортний контроль і думаю, піду я в лаунж. Так як в мене є преміальна картка, клас. Але лаунж відкривається о 6:30. Я така, окей, піду щось поїм. Не те, щоб я дуже хотіла їсти, але я не знаю, коли я поїм наступний раз. І я купила манго чи пудінг. І купила матчу. Такий от манго чи пудінг, і він дуже дізгастінг насамперед. Коротше, оця штука це як творог з чія, і це прям дуже поганий колір. І матча манго, не знаю з яких пір, в Коста Кофі матча манго коштує 37 злотих, що на гривні 400 гривень. Мені здається, це дорожче, ніж Старбаксу. Ну, Starbucks – це популярний Коста Кофі не так сильно. Коротше, попила я матчу, клас. Оце я не можу доїсти. До речі, манго чи пудінг коштував в 2 рази дешевше, ніж оце. Ну, тобто 20 злотих, 37 злотих. Так, я в лаунжі, просто що я взяла, це творог звичайний. Якщо вам було цікаво, яка їжа в аеропортах. Тут м'ясо, сири, закуски, салати, овочі різні. Є багатий вибір напоїв. Різний алкоголь, вина. Дивилася на оте просека. Думаю, чи воно мені потрібно о 6 ранку чи ні. І лаунж цей Етідія, якось так називається. Тут все прикрасили, і олипочка. Оце все, це таксі. Я ніколи не бачила, що прям так оживлено можна було взяти таксі. Заселилась я в готель. Я думала, що я буду хоча б на 1,5 годинки раніше, але ми дуже довго не могли приземлитися, тому що, ну я не знаю, чи трафік, чи погода. В Лондоні зараз дощить. І до чого я це все веду? Зараз 11:30. І я, дуже розумна людина, забронювала London Eye на 12 годину. Через півгодини в мене London Eye. На таксі туди їхати 12 хвилин. Якщо йти пішки 17 хвилин. І думаючи про те, що таксі буде десь 17 фунтів, але тут коротке розстояння. Зараз швиденько розгрібусь, зберусь і піду кататись на London Eye. І я хочу піти пішки, щоб подивитися на Лондон, подивитися на Темзу. Коротше, я хочу пройтись пішки. Ну що, давайте ви запитаєте мене, як на уроках англійської мови What's the weather today? Я така, it's raining in London. А чому? Отам колесо. І я йду туди. Насправді дощ – це моя улюблена погода. Я її дуже обожнюю, вона дуже така комфі. Є вітерець, але мені подобається, що тепло. 11 градусів – це прям супер. Можна гуляти. Я бачу Біг Бен. Коротше, так це все виглядає. Там London Eye, отам видніється
трошечки Біг Бен. Йду я зараз, не повірите, по Темзі. І йду я на Лондон Ай. Сьогодні той самий день, коли йде дощ. І звісно, я вирішила піти на Лондон Ай сьогодні. Не тоді, коли завтра буде сонце, не у суботу, ну наші, там люди. Можна ж піти у четвер. До речі, треба випити каву з корицею. Але гарно, мені подобається. Дуже добре, що я взяла парасольку. Тут навіть в людей лівосторонній рух. Які в мене враження? По-перше, краєвид гарний. Чи коштувало це свої гроші? Так. Чи коштувало це купити фаст-трек, щоб не чекати чергу? Так. Тому що, як можете бачити, зараз дощ. Четвер. Я думала, людей не буде взагалі, але людей просто валом. І, коротше кажучи, купити фаст-трек, там доплатити 10 фунтів чи щось таке. Що мені не подобається? 10, я думала, буде подорож десь 10 хвилин. Оця ось каталка. Але ми катаємося 30 хвилин і дивимося на той самий вид. Да, Біг Бен. От Біг Бен. Да, гарний. Але, я не знаю, просто часу обмаль зазвичай у всіх туристів. І 30 хвилин кататися на колесі трошечки забагато, як на мене. І я думаю, що можна було б скоротити цю поїздку, на 10 хвилин максимум. А не 30 хвилин дивитися на оце все. Що за погода? Був дощ, потім сніг, тепер знову дощ, і сильний вітер. Коротше, капець. Дуже знайомий флаг, скажу вам. А який там грудень в Лондоні? Осінь, листя жовте опавше, дощ. Ребят, який Крісмас, яка зима, ви що? Це ж Лондон. Я зайшла в кав'ярню Персент Радика. Цікавого кориці в них немає. Але є Spiced Honey Latte, який я взяла. І він іде з сиропом, за смаком кориці. Тож, спробуємо. Так виглядає Spiced Honey Latte. На смак солодко, пряно і дуже-дуже смачно. Hello. Просто зараз Risk in my life. Я з кавою, з льтом, з парасолькою, точніше. Це Christmas Market на Ковент-Гардені. Але зараз я туди не піду, бо в мене через 20 хвилин починається робота. І я спішу, взяла каву. Не з корицею, але з коричневим сиропом. Я сподіваюся, в концентрації воно краще подіє. Так все виглядає. Коротше, десь там мій готель, і біля мене є Пret-a-Manger. Пret-a-Manger – це дуже класний магазин з готовою їжею. І їжа, прям вау, якщо чесно. Тобто я собі взяла оцей стейк з лососем, з авокадо, коштує це майже 13 фунтів. Тут різні врапи є, супи, там солодощі. І прям я в номері, нарешті, я вся мокра, в мене джинси мокрі, я ходила по калюжам. На вулиці йде дощ. І я приходжу, в мене на телефоні 11% заряду. Я думаю, прийду, заряджусь, да? А чому мені ніхто не сказав, точніше, не буду нікого за це засуджувати, питання, чому я була впевнена, що в Великобританії наші розетки? Скажіть мені, будь ласка. Я не впевнена, що це видно, але от такі входи. Кайф. А я тикаю, воно не входить. Я подзвонила на ресепшн, вони сказали, що у них є цей вендінг машин, а в них можна купити адаптери.
Отам ця вендінг машин. І там я зараз куплю адаптер. Що в них тут є? Напої різні, снеки. І мені треба ось цей. Я думаю, ці ось адаптери. Да. Давай мій номер 30. Опа! Це от хоч точно воно? Так, ну виглядає наче ок. Фух, я нарешті в номері. Розібрала речі і можу зробити вам рум-тур. Так, отут я стою, позаду мене двері. Ліворуч ми бачимо шафу. Взагалі кімнатка, ось. Кімнатка дуже маленька на одну людину. Так, що в нас тут? Сейф, утюг, хейрдрайер, фен. Мої речі, мій чехол, там теж мої речі. Попросила я, до речі, ці тапочки, бо не було тапочок. І от тут я сподівалася, що тут будуть полочки, а тут не полочки, якась фігня, якщо чесно. Бо нема куди покласти речі. Далі ми йдемо. Тут у нас отакий от стіл, за яким я буду працювати. Моя валіза, смітник. Що в нас тут цікавого? Це все, що я привезла з Польщі. Це те, що мені подарував готель. Тут така бутилочка Лондон. Вона пластмасова. І подарували таку ось молочну шоколадку. Тут в нас є кавомашина, чай, чашечки. Мені було цікаво, що буде за чай. Так ось. Що у нас тут є? English Tea Shop. Там є зелений, є трав'яний, lemongrass citrus, English breakfast, звісно. Капсулки для кавомашини. До речі, можна було каву не купувати, а попити тут. Тут таке в нас ліжко. Дзеркало, подивіться, ось таке. Тут в нас ванна кімната. До речі, ванна кімната не така і маленька. Нормальна ванна кімната. І всі засоби Rituals. От. Rituals, солодкий апельсини і цедарвуд. Коротше, дерево. Там також Rituals. Що хочу сказати, дуже мокро на вулиці. У мене промокли всі джинси внизу. Хоча, ви розумієте, да, яка в мене подошва? Оце прям подошва, прям супер кайф лайк. Рекомендую для Лондона. Мартінси прям топ, особливо на цій великій платформі. Але в мене всі джинси отут мокрі. Просто насквозь. І яка підстава? Батареї там немає, а оця ось штука не гріється. І, типу, а як мені їх сушити? Я не знаю, як їх сушити. Що ж. Що я купила в Прет-а-Манжер? Ось. Прет-а-Манжер. Що в нас тут? В нас тут салат, який коштував, до речі, 12,95 фунтів. Тут у нас і авокадо, і лосось, і куча зелені, і є кіноа, да? Баклажани, соус, брокколі. Коротше, оце все я не дуже люблю, але прям дуже кайфово і клас. Я зробила собі чай з лемонграсом, імбирем. Єдине, що в мене немає виделки. В мене є тільки ложечка і все. І я думаю, подзвоню я на ресепшн, скажу, треба виделка. Вони такі, ми вас перенаправляємо на ресторан. Я дзвоню в ресторан, кажу, мені потрібна виделка. Вона така, окей, я вам передзвоню. Пройшло півгодини. Я не передзвонювала, бо я розмовляла з мамою по телефону, по вайберу. А мені ніхто не передзвонив. Питання. Чому? Не зрозуміло. Мені просто дуже лінь іти в ресторан, одягатися, я зараз ходжу в лосинах. Друге, що мене дуже сильно бісить, тут капець як холодно і тягне від вікна. Вікно закривається по-дурацьки. Я інакше так не назову. Не такі вікна, як в нас. Від нього тягне. Друге, в мене питання, нащо? Робити отакі от, типу жалюзі, не жалюзі, як це називається. І от звідси дуже сильно тягне. Коли я закриваю оце ось, да, от зараз не чутно, але воно стукає. Знаєте, якщо стукає? Отак. Якось отак і їмо. Так, зараз 7:40 ранку, і в Лондоні ще темно, і це мій вид з вікна. Вау! Всім привіт, доброго ранку. Мені так дивно, що в Лондоні світанок о 8 ранку. Просто прокинутися раніше і піти гуляти парками, він не існує. Він не існує. Тобто, раніше 8 ти не вийдеш, бо вийдеш і будеш гуляти в темряві. А в темряві в Лондоні це не дуже класно.
Так, сьогодні в мене є плани. Ви запитаєте, на що так рано прокинулась? Ну, по-перше, сьогодні останній робочий день. До цього в мене є плани. Зараз про них розкажу. Це мій сніданок. Я зазвичай так багато на сніданок не їм, і взагалі в мене трошки інший раціон, але як же без англійського сніданку. Тут в нас яйце, чорний пудинг, це по типу нашої кров'янки, як я зрозуміла. Бекон, томат, отам видніється хеш-браун, картопляна, коротше. Яйце, грибочки і бінс. Цю частину я взагалі не дуже люблю, але окей. Далі я взяла якусь булочку. Стараюся не наїдатися, бо вже в неділю у нас з Даною почнеться булочний тур. І, як можна бачити, грейпфрут, апельсин, хлібчик з маслом, маслини, олівки, трошки овочів для переварення всього цього процесу і сир. І найголовніше, що я взяла просто найбільш cozy place. Там у нас їжа, там булочки, і виглядає все дуже beautiful. Так, я вийшла гуляти. Дуже незвично, що в Лондоні видніється небо. Це прям дуже unusual. Коротше, куди я йду? Мені треба поміняти гроші. Я цього не зробила в Україні, я цього не зробила в Польщі. Я йду, бо в мене є євро. Я не хочу витрачати ліміт на карті. І тому я зараз іду міняти гроші. Зараз в мене план – це просто гуляти. Іду в парк Сейнт Джеймс. Можливо, я йду до Гайд-парку, але не те, щоб я дуже хотіла сьогодні це робити. І, коротше, йду до Сейнт Джеймс. Потім я йду до Сохо. Планую зайти в Ральфс Кофі. Звідти я піду на Ковент-Гарден. От я біля Ковент-Гардену живу. І на Ковент-Гарден є попап-інсталяція Dyson, є Christmas Market. Хочу це все обійти. Вчора я там проходила, але не погуляла. Так виглядає Трафальгар Сквер. Отак виглядає вход в парк. Я бачу, що там є річечка, фонтанчик. І також там ходять качечки. От ми зараз до них підемо. А з іншої сторони Лондон Ай видніється. Краса. Сім'я качечок. Куди ми йдемо? До мене? Ну все, зараз буде як з вороною. Ну все. З подружкою гуляємо. Родич. Тут ще така пташечка прикольна. Що це за пташка? В неї червоний клюв. Там ще якісь біленькі. Качечки чи пташечки, хто це, я не знаю. Плавають, купаються собі. Просто Аня в кожній поїздці це в мірі животних. У світі тварин. Привітики. Дуже багато білочок, до речі. Тут якесь місце, де їх дуже багато. От одна білка, от друга білка, третя.
Ну, там ще якісь пташечки сидять, чилять. Така пташечка гарна. Такий в неї окрас. У мене зараз план дійти до Buckingham Palace і після цього піти за кавою. Ну, я просто в шоці, скільки тут різних тварин, скільки різних пташок, і білочки, і качечки, і лебеді, просто дуже багато усіх. Просто нагадаю, що зараз грудень, а біля Букінгемського палацу все зелено, червоний асфальт. Прикольно. Це ворота до Букінгемського дворцу. Там далі вони також є. Я все ще йшла до своєї кави. Було написано, що мені йти десь хвилин 20 від сили. Але так як я фотографувала пташок, то трошечки затягнулась. І тут у нас і Cartier, і Valentino, і Rolex, там далі Saint Laurent. Дуже багато всього. І Bottega, і Prada, Saint Laurent. Я взяла каву і хотіла подивитися відомі піжами з медведиками, але їх ніде немає в наявності. Але мені сказали, що, можливо, є в департмент-сторах, в Selfridges, в Harrods, в Сент-Луї. Коротше, я туди піду завтра. І так, сьогодні я зустрічаюся з Дімою, і я хотіла йому купити якийсь сувенір. Київ вечірній. Отака лакшері коробочка Рошен. А знаєте, що там? Ромашка. Корівка. Такі два чаї українських. Один з них – це «Велике небо України», а інший – це «Золотий вечір». І оце все ми складемо в такий класний пакетик. А тепер просто подивіться на мій лук. Я з пакетом АТБ йду на дуже класну і важливу зустріч. Я вже в таксі, я їду в офіс Мета. Мене запросив Діма. Справді мене ніхто не запрошував, я сама напросилась. Хто такий Діма? Я брала курси в прожекторі на мобільні інтерфейси Advanced рівня, і Діма був нашим ментором. І він вже 10 років живе в Лондоні. Колись він працював в Apple, а в США зараз він працює в Meta вже понад 5 років.
мабуть. І я попросилась до нього на екскурсію. От і сьогодні п'ятниця, останній робочий день, мені здається, усіх. Тож я дуже excited, мені дуже цікаво там побувати, подивитися, в якому просторі розробляються Instagram, Messenger, Facebook. Коротше, дуже-дуже excited і мені цікаво. Так, я вже в офісі Мета, мене зустрів Діма. Діма продуктовий дизайнер в Мета на месенджері і працює вже 4 роки. Hello! Всім привіт! То офіс в Google. Это не самый прикольный офис, у нас был классный офис, в котором я возле Ковангарда. Угу. Его закрыли, да? Да, слишком много офисов, типа дорого. Это Arts Room. Всякие приколы. Original Japanese принтер, Ага. который печатает оригинал чернилами 80-х годов. Он очень классные штуки делает, Ну, смотри. Он делает такие типа винтаж, вот смотри, видишь, оно такое как... Да. Ну, короче, дома принтеры все себе эти картинки Прикольно. печатают. Видишь, оно, можно всякие поделки делать. Да. Я очень люблю тут зависать. Это тоже все тут сделано? Да, это люди печатают. Прикольно. Это я что-то начал ставить, мои не поделочки. Я себе взял. Короче, да, но тут им очень тяжело пользоваться. Фишка в том, что который лазером выжигает по дереву всякие штучки, можно рисовать. Есть клубы рисования, то есть ты прям собираешься какой-то преподаватель и можешь рисовать. Вот туда вниз, да, можно спускаться? Как сад, то есть по кругу, по всей крыше здания, типа как сад. Смотри, там горячая еда. Ага. Принцип такой, как шведский стол. Берешь, Прикольно. слева направо ходишь, берешь, что хочешь. А вот там получается весь гугловский, да, офис? Это Google, да. В мене зараз закінчився мій робочий тиждень. Останній в цьому році. Я вважаю, що дуже знаково закінчувати останній робочий день в році в Лондоні. Сподіваюсь, що наступний рік буде ще краще. Прикол ще в тому, що останній раз я їла в офісі Мета о 2:00 годині дня. Найцікавіше те, що я не хочу їсти. Але я все ж таки зібралась. Я думаю, зараз піду, поїм, візьму якийсь коктейльчик і все. І прийду, схожу в душ і лягу спати. Завтра останній день в Лондоні. Повний день. Взагалі останній це неділя, але я рано вранці виїжджаю. І, коротше, на завтра в мене просто план встигнути все. Коротше, завтра в мене afternoon tea, завтра в мене шопінг. Я хочу піти в Harrods, я хочу піти в Selfridges. Ввечері я записалася на brain massage, stress relief в Rituals. Сподіваюся, це мені допоможе. Коротше, все, закінчу розговорювати, іду в лобі і закажу собі якийсь коктейль і щось поїсти.